Хвилиною мовчання в Ужгороді вшанували військових, які боронили мир в Україні ціною власного життя. Урочисті заходи з нагоди Дня захисників та захисниць України продовжили виконанням гімну. Душу, тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Син охочих розпочати день із вшанування героїв сьогодення зібралося біля меморіалу загиблим на сході воїнам чимало. День захисників і захисниць України – це особливе свято, наголосив голова обласної адміністрації Анатолій Полосков. Бажаю вам тримати зброю в руках виключно на навчаннях і в караулах. Бажаю, щоб ви завжди поверталися до своїх домівок живими та неушкодженими. Слава Україні! Привітала побратимів зі святом і Світлана Тимощук. Жінка нещуток знає, що таке війна. Це свято, свято мужніх воїнів, які пройшли справжню війну та стоять на сторожі цілісності та недоторканності нашої країни. Цей день уособлює мужність, силу, честь та обов'язок. Це свято, свято пам'яті, пам'яті синів та дочок, тих, які віддали своє життя за свободу, за незалежність нашої держави. Мирного вам неба! Згодом поклали квіти у підніжжя пам'ятника. Завершили урочисті заходи молитвою та покладанням квітів до могил тих, хто, жертвуючи своїм життям, дав нам мирне сьогодення.